У нас дійсно чорний травень, тому що найбільш втрати протягом року. І дуже багато ми втратили героїв наших, які загинули, дуже багато поранених. І все це говорить про те, що Росія не збирається виконувати мирний план врегулювання. Вони все роблять для того, щоб його зірвати. Більше того, вони відпрацьовують нові військові схеми проведення сухопутних операцій, підводять професійно навчені диверсійні групи на лінію зіткнення, які достатньо серйозні створюють проблеми. В той же час ми бачимо, що вони використовують важку зброю, артилерію, зокрема системи залпового вогню, які повністю заборонені, ви знаєте, Мінськими угодами, повинні бути відведені на велику відстань, для того, щоб поражати точно наші позиції. Більше того, ви розумієте, що за той час, який відбувся, створені карти, да, всіх позицій, у нас є їх позиції, у них є наші. Да, і тому це не просто, знаєте, кількість обстрілів, це прицільні обстріли, мета яких враження наших позицій, наших солдатів, офіцерів. І безумовно, ми готуємо адекватні відповіді, і цією відповіддю повинно бути зміцнення обороноздатності нашої країни. Останнім часом ми бачимо дуже активне використання безпілотних літальних апаратів, комплексів в зоні проведення антитерористичних операцій, як для розвідки і корекції вогню, так і бойових комплексів. І буквально днями я проводив нараду з конструкторами, виробниками нашими вітчизняними, для того, щоб дати адекватну відповідь, підготувавши відповідні позиції в цьому напрямку. Про що йдеться? У нас непогані вже навіть на поток поставлені тактичні безпілотники, але відсутні оперативно-тактичні і стратегічні, які можуть знаходити ціль прямо на території ворога. Не в зоні антитерористичної операції, а на території ворога, розумієте, і логістичне їхнє забезпечення, і пересування військ, і точно давати корекцію. Ну і окрема проблема, безумовно, це нам потрібні бойові безпілотники, саме таку задачу ми ставимо, в тому числі і стратегічні бойові безпілотники, які зможуть нести потужні ракети повітря-земля для знищення ворога, знаходження його швидкого і швидкого знищення. Забезпечення фінансування оборонного замовлення. Тут колосальні проблеми. В країні йде війна, а ми вже, вибачте, півроку ведемо дискусію в парламенті, як правильно конфіскувати гроші у Януковича, щоб забезпечити спецфонд бюджету, з якого фактично 90% фінансується оборонне замовлення країни. Я переконаний, що не час для дискусії, час для прийняття рішень. І я сподіваюся, що все ж таки Верховна Рада відчує свою відповідальність і прийме рішення, яке дозволить нам гроші, які вже арештовані, передати в бюджет, щоб на ці гроші не лежали в банках мертвим вантажем, а на ці гроші купувалась нова техніка, зброя і фінансувалися ті ж самі ракетні комплекси, ракетні програми, дуже важливі для нас, безпілотні програми тощо.